Вітаю усіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі актуальне інтерв'ю. Мій сьогоднішній гість – заступник начальника головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області Володимир Боганіс. Говоритимемо про майбутні вибори і охорону громадського порядку під час цих виборів. Пане Володимире, мої вам вітання. Вітаю. Ну, мабуть, кожного разу, коли ми зустрічаємось у цій студії, проговорюємо одні й ті ж питання, але 2020 він дещо особливий і не лише через COVID-19. Тому давайте знову нагадаємо про головні обов'язки поліції під час проведення таких виборів. Ну, однозначно, обов'язки поліції не змінилися, але дійсно і COVID впливає на певний аспект проведення виборів. І є певна постанова Кабінету міністрів, яка роз'яснює, яким чином проводити вибор в період пандемії. А також ми цього року маємо прийняти виборчий кодекс, де вже все регламентовано, чітко прописано. Звичайно, є, як завжди, бажання, щоб були певні і роз'яснення деяких норм, але на 99% все зрозуміло, все чітко, все ясно. Тому завдання поліції – це охорона громадського порядку, це дотримання законності і забезпечення проведення виборів, воно незмінно, незважаючи там, на час, місце і спосіб, який здійснюють вибори громадяни нашої держави. Якщо говорити про особовий склад, скільки буде задіяно осіб, чи всі в строю, як кажуть, да? І, скажімо так, серед працівників поліції багато зараз з тих, хто хворіє або знаходиться на дистанційному режимі через COVID? Ну, багато. Ми можемо сказати, що ми 300 чоловік, 300 поліцейських не дораховуємося вже і маємо ще 2 тижні. На жаль, пандемія, вона набирає обертів, і поліцейські, як одні з тих, хто на передовій цієї боротьби, ми хворіємо. І також ми розуміємо, що десь 500-600 чоловік ми не дорахуємося і ми не зможемо їх використовувати на виборах. Та кількість там 300 осіб, які зараз хворіють, ми очікуємо, що вже до періоду виборів вони будуть здоровими і будуть в строю. Середній десь час хвороби до 2-3 тижнів, тому на них ми будемо розраховувати. Але в загальному, крім поліції, охорону публічного порядку і забезпечення виборів будуть здійснювати і працівники, військовослужбовці Національної гвардії, працівники Державної служби охорони, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також курсанти та викладачі вищих наших відомчих учбових закладів. Загальна кількість працівників поліції буде 6905 поліцейських, 2858 співробітників ДСНС, 6684 викладачі і курсанти вищих учбових закладів і 757 військовослужбовців Національної гвардії України. Тобто приблизно десь 12 тисяч, наскільки я так порахував, загальна кількість. Ну, десь. Ну, 10. Десять, чітко матимемо. Добре, брудні, кажуть так, передвиборчі перегони. Чи багато ви зараз фіксуєте порушень законодавства з цього приводу? Ну, сказати, що вони брудніші, ніж попередні, я хочу сказати, що абсолютно однаково. І все-таки президентські вибори і парламентські, вони вже десь показали, і позиція поліції саме на цих виборах показали учасникам і суб'єктам виборчого процесу, що ми однозначно будемо реагувати, ми не терпимі до порушення закону, і ми будемо фіксувати як кримінальні, так і адміністративні правопорушення. На сьогоднішній день ми вже маємо 280 заяв та звернень громадян щодо порушення законодавства. 30 адміністративних протоколів щодо тих порушень ми склали, і 15 кримінальних справ ми розслідуєте і найближчим часом будуть скеровані до суду. І навіть є такий прецедент в Україні, що в Павлограді у нас людина була затримана згідно статті 208 до обрання запобіжного заходу. Ми просимо запобіжний захід в вигляді домашнього арешту, але до того моменту людина була поміщена в ізолятор тимчасового тримання. Це було за, скажімо так, перешкоджання виборчої діяльності. Чи є застереження і поради для мешканців міста і області напередодні виборів саме від поліції? Однозначно. Треба зрозуміти, що з виборчим новим кодексом
Також змінилися і певні статті Кримінального кодексу. І деякі статті, які раніше вони навіть не були адміністративними, а взагалі не регулювалися законом, на сьогоднішній день вони регулюються і являються кримінально караними злочином. Наприклад, порча бюлетня, винос бюлетня. Вони, це все кримінальні статті. І навіть стаття є за те, що ми показуємо свій вибір і демонструємо свій бюлетень. Тому ми хочемо попередити громадян, що будьте уважні, не порушуйте закон. Ми на місцях, в кожній виборчій дільниці буде як мінімум два поліцейських, а можливо навіть і більше з урахуванням курсантів, плюс будуть патрулювання Національної гвардії поряд з дільницями і в громадських місцях. Тому правоохоронців буде, ми вже говорили, близько 10 тисяч, це була велика кількість навіть і для нашої області. І звичайно, що за порушення законодавства будуть притягувати до відповідальності як адміністративної, так і кримінальної. Другий момент, на чому я хотів би наголосити, це те, що ми проводимо вибори в умовах пандемії. Тому дотримання масочного режиму, дотримання засобів індивідуального захисту, воно є обов'язково, воно є потрібне. Тому є певна рекомендація. Обов'язково візьміть маску. Краще, щоб це було також і рукавиці індивідуальні. І обов'язково візьміть з собою свою індивідуальну ручку. А якщо людина вже розуміє, що вона має певні якісь симптоми хвороби, так, звичайно, вона має право прийти на виборчу дільницю і проголосувати. Її виборче право ніхто не може оскаржити. От, то запитайте членів виборчої комісії або спостерігачів, де саме знаходиться окрема кабінка. І саме в цю окрему кабінку можна піти, проголосувати і таким чином не наражати інших громадян на небезпеку захворіти ковідом. Дуже важливе і постійне питання. Чи готові ви до провокацій? Ми завжди були готові до провокацій, починаючи з 17-го року, де в нас в Синельниковському районі ми затримували зі стрільбою певні групи, які нападали на дільниці. І хочу попередити, що маємо і практику, маємо досвід, розуміємо, маємо певну і інформацію, і прогнози. Також ми розуміємо, де може бути гаряче. Навіть в тому самому Синельникову, навіть тоді ми мали прогнози, і ми поставили 7 поліцейських на дільницю. Але це злочинців не зупинило, при тому, що 7 поліцейських захистили вибір тоді громади. Ми не дали знищити урни, ми не здали, скажімо так, знищити вибір громадян. Тому я впевнений, що і цього разу ми зможемо захистити вибір, вибори відбудуться законно, а ті, хто будуть порушувати закон, будуть притягнуті до відповідальності. Ми рішуче налаштовані і, повірте, нетерпимі до порушення закону. У нас залишилося кілька хвилин на спілкування, тому давайте, мабуть, ще раз звернення вас як представника ГУНП до мешканців регіону стосовно майбутніх виборів. Ну, перше за все, давайте розділимо моє звернення на два аспекти. Перший аспект – це адміністративної і кримінальної відповідальності щодо порушення виборчого законодавства і взагалі порушення закону. Поліція буде слідкувати уважно за дотриманням законності під час проведення виборів. Ми будемо спостерігати, ми будемо охороняти публічний порядок і за порушення закону ми будемо притягувати до відповідальності. Тому ми посил наступний – самі не порушуйте закон, а якщо бачите порушення закону, телефонуйте на 102, ми обов'язково відреагуємо. Другий момент – це є умови пандемії. Є постанова Кабінету міністрів, яка регулює проведення виборів саме в умовах пандемії, і кожна людина буде мати можливість здійснити своє виборче право. Навіть якщо вони і мають якісь певні ознаки захворювання, перешкоджати їхньому праву ніхто не буде. І вони прийдуть на дільницю свою і здійснять таке право. Але є певні вимоги до тих людей і до кожного, хто піклується про своє здоров'я. Масочний режим, перчатки, індивідуальна ручка і для тих людей, які мають симптоми захворювання, окрема кабінка. Дякую, що знайшли змогу, завітали до нас. Ну і сподіваюся, що вибори 2020 жовтень, 25 жовтня, але ще можуть бути на деяких ділянках і продовження історії. Так, буде 15 листопада. Поліція буде поза політикою захищати пересічних громадян.
Як завжди, можу запевнити, що поліція буде поза політикою, виключно на стороні закону. Дякую. Отже, поліція готується до виборів та застерігає усіх учасників виборчого процесу від порушень законодавства. Нагадаю, що у нашій студії був заступник начальника ГУНП в Дніпропетровській області Володимир Боганіс. Я ж дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і хай вам щастить.